нації на кроку. Ми хочемо виразити від усього керівництва поварні довілля подяку всім нашим споживачам, всіх, хто голосували. Ми це надзвичайно сильно цінуємо і хочемо висловити, що це справді дуже крутий вибір з вашої сторони. Також я би хотів віддати належну повагу усьому колективу поварні обіля за кропітку працю. Ви стараєтесь робити той продукт, який обирає багато наших тернополян і не тільки. За це величезна подяка усьому колективу. І третє, я би хотів виразити свою вдячність організаторам даного мероприємства за те, що протягом місяця часу вони зуміли ще трошки ближче, ще трошки краще об'єднати весь колектив пивоварні Опілля, тому що протягом цього місяця часу дуже багато людей підходило і питалося, чи ми лідери, чи ми перші. Вони всі переживають, вони всі відчувають, що ми є офіційними. Це є надзвичайно велика перемога, як і для нас, так і за організаторів. Це дуже щиро. Дякую.